Вже за рік наші Збройні Сили гновляться новими радіолокаційними станціями вітчизняного виробництва. Випробування 3D-радару нового покоління завершується у Запоріжжі. Він не має аналогів, а за деякими показниками значно обходить конкурентів з Росії, Франції, Сполучених Штатів та Ізраїлю. Фактам вдалося дізнатися про особливості новітньої розробки та поспілкуватися з її конструкторами. Детальніше в репортажі Дениса Розенкова. 12-тонний модуль повністю готовий до використання за 10 хвилин. Для порівняння, радіолокаційні системи попереднього покоління у бойове положення ставили за півгодини-годину. Через 10 минут після поступлення команди на розвертування ми готові видавати радіолокаційну інформацію. Для потребителя, особливо якщо це зенітно-ракетні системи, це важливо. Мобільний оглядовий 3D-радіолокатор – унікальна розробка запорізьких конструкторів комплексу «Іскра». Вони заявляють, що їхня розробка – втілення надсучасних технологій. Дальність роботи станції – 500 кілометрів, висота виявлення цілі – 40. Стеження за кожним об'єктом ведеться у трьох осях координат. Ось ця трасова, як йде вона, як ведеться об'єкт. Цвіт об'єкта залежить свій, чужий або там нейтральний. Взяти на супроводження, не взяти на супроводження. Для обслуговування радіолокатора потрібні три оператори. Станція може працювати цілодобово завдяки власним генераторам. Не підведе у будь-яких кліматичних умовах – у низовині і у горах. Крім того, комплекс вдалося зробити компактним – всього 6 метрів. Попередники були у четверо довші, тож станцію можна перевозити невеликими транспортними літаками. Ми не знаємо російських аналогів цієї станції, нам про них нічого не відомо. Їх або немає, або вони це приховують старанно. Скоріше, перша версія. Стосовно загального рівня, вона має високий світовий рівень. Такі станції пропонують 3-4 держави у світі. Радіолокатор вже добре зарекомендував себе під час останніх навчань на півдні країни. На фронт така установка має надійти вже за рік. Денис Розенков, Дмитро Дубіна, Факти ICTV.